Дохідність Центральноукраїнського державного університету за 2022 рік зросла на понад 9 мільйонів гривень. Про це під час брифінгу розповів очільник закладу Євген Соболь. Прибуток змогли збільшити шляхом економії та завдяки міжнародній фінансовій підтримці. Дохід отримують і завдяки здачі в оренду корпусів університету. Крім того, в закладі протягом року виконали ремонт актової зали, а наразі завершують обладнання біологічних і хімічних лабораторій для студентів. Завдяки вступній кампанії студентські лави поповнило вдвічі більше абітурієнтів, ніж у 2021 році. У наступному році планують відкрити і нові спеціальності. Студентство долучилося до заробляння коштів. У нас, наприклад, виграли 3 студентських проєкта, переобладнали наші гуртожитки. Якщо вони раніше були збуткові, то на сьогоднішній день 100% заселення гуртожитків. Всі приміщення, які були придатні до житла, були обладнані для потреб переселенців –